Ближе! Опа! Держи его, держи, держи, держи! Держи! Все! Леса лет, не напрягайся! Чего будет? Будь ласка, спортсмени, звільніть, будь ласка, майданчик. Звільніть, будь ласка, майданчик. Алієв, Алієв, іди звідти. Алієв. Давай звідти, давай. Іди там десь, сядь. Добре. Третій раунд. Готується пара Білоїв Дніпро. Попенко Харків. Почему?
Увага. На середину, будь ласка, зверніть. Тонової. Перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Пономаренко, Дніпра. Спасибо.